одіозного очільника Чернівецької області СУ Кіцуле Юрія. Уключай то, щоб ми не чуємо. Значить, сьогоднішнє віче. Отако. Так, чути? Тебе чути. Ще можна дужче казати. Самоборона проводить з приводу одіозного очільника СБУ Чернівецької області Кіцуле Юрія. Значить, хочу зачитати вам позицію самооборони. У п'ятницю, 18.04, після сумнозвісного кіцулівського кримінально-регіонального пікету під будівлею СБУ у Чернівецькій області, місцеві журналісти зв'язались з прес-центром СБУ України. Речник спецслужби Марина Остапенко оприлюднила офіційне повідомлення. Чернівецьке управління є у списку тих, де найближчим часом відбудеться ротація керівництва. І практично натякнула, що Юрія Кіцуля на Буковині більше не буде. Того ж дня заступника начальника управління Ігоря Долгошеєва було викликано для бесіди до керівництва служби. Учора ці зустрічі, в тому числі з паном Наливайченком Валентином Олександровичем, відбулися. Громаді Буковини було передано офіційну позицію керівника СБУ. Питання Кіцуля закрите. Його буде знято з посади, указа слід очікувати у найближчі дні. Сьогодні вранці Ігор Долгошеєв, повернувшись з Києва у Чернівці, передав цю інформацію у штаб місцевої самооборони. При цьому він висловив прохання розглянути можливість відмовитись від активних протестних заходів. Враховуючи, що обіцянки про звільнення Кіцуля лунають не вперше, ми прийняли рішення. Голосніше! А хто це ми? Самооборона Чернівецької області. А така. Поки що обмежитись тільки від загальної мобілізації та проведення безстрокових акцій. Захід таки проводимо, щоб висловитись за якнайшвидше виконання своїх обіцянок керівництвом служби. Він сьогодні повинен піти від це. Сьогодні. При нас усіх. Бо ми його пустимо відтік крізь вікна. Я думав, що я отримав майора звання і він, де він працював? Я не знаю, це питання задавайте. А ви не знаєте? Ну ми зато знаємо. Ну, і скільки буде кому ж ви питаєте? Скільки? Скільки машин со скатами, де зберігання буде? Проти теплого городу? А де наша міліція? Я чую самооборону в Чернівецькій області. Зінченко, проти якого? Ні. Подав документ. Він не повинен начальник МВД працювати.